Книгу можна читати різними способами і за різних умов. Коли моя мама відпочиває, щоб їй не заважати, я слухаю аудіокнигу. Частенько, коли я лечу відрядження, беру з собою літак легкий планшет, з якого читаю на борту. Коли я нарешті опиняюсь на узбережжі моря, то тут же можу із задоволенням погортати справжню друковану книжку. Обирай сам, як тобі читати.